пацюнички-кицюни. Як я і говорила, очередной поход. Зараз з Ярмухою в поліклініку їдемо. Я в своїй цій удобній туніці. Вона така легенька, така удобна. Лосинчики оділа під неї і пішла. Хоча хотіла одягати другий наряд. Ну, вирішила цей. Я ж говорю, удобно, на погоду, на цю, то, що треба. Так, на, очки. Ну, подожди, я тебе дам секунду, конечно. О, давай. То ми брали каністру у зятя, у Вітяного. Вітя з Леною, ті, що на день рождення у мами були. От, ми у їх зятя взяли, бо у них машина теж у зятя. Взяли каністру свою. От, де він там дівся за кущами. Вітя курить вийшов, так він заодно каже, отдам йому. Ну, ви чули. Все, зараз їде. Поехали? Поехали. Чего ты не здороваешься? Всем привет, папе, здрасте. Занят. Вот бачите, мы пока на улицу еще повязочку ему одеваем, но сегодня спросим у доктора, может, она уже разрешит ходить так, без повязки. Поехали. Жарко сьогодні. О, в один голос. В один голос сказали. Я говорю, жарко сьогодні, а Зяма сказав, жарко буде. Ой, Зямушка. Муж та жена, як то кажуть. Все, ми прибыли. Держи. Блін, у мене телефон розряджається, Зяма. Ну. Хотіла познімати. Я взяла зарядне, не знаю, там в поліклініці буде десь з розетка чи ні. Піде. Що ти там? Де ти там? Так, все, я тут поки виключаюсь. Сидимо, ждемо. Людей мало. Дуже багато народу, така мучення. Чекаємо. Ми вже в кабінеті. Очередь ужасна. Нас писали, тому що ми після операції. Саму показує, дивись, розетка є, бо в мене телефон сідає. 9% осталось. Влог буде недоснят. Ми вже їдемо назад. Мене Зямуха зараз завезе на манікюрчик. Манікюр, педикюр. От, значить, доктор сказала, все нормально, все в нормі. Пов'язочку ще потрібно носити. В общем, з початку операції 10 днів на вулиці. Желательно в пов'язочку одягати. В машині і вдома можна без пов'язки. От Зямуха зараз поки зняв пов'язку. Щоб, тому що в нього вже на прооперированому глазу бокове зріння з'явилося. Воно було ізначально трошки з'явилося. Зараз воно вже більш інтенсивно видно йому. Саме зріння повністю, ну як, повністю то не встановиться. Я вам про це 100 раз говорила, що, звісно, вже не 100% не буде, не 60% не буде, но через 2 місяці він уже буде бачити не тільки боковим, ну і переднім зором. Ну так сказав доктор. Це там, в Києві доктор сказав так.
той, який його оперував. А наш лікар, яка нас веде, Наталя Івановна, дуже хороший лікар, офтальмолог, вона його оглядає, постійно контролює, як, знаєте, як, тому що, ну, мало лі що, це ж, ви ж розумієте, оперативне втручання, воно потребує догляду після того. Так називаємо і післяопераційний період, кітінки. Ми вже практично доїхали до салончика, де я буду робити маник. Хочу зробити, зараз вирубиться телефон, все, короче. Уже наступний влог буде з, не знаю, откуда, не буду нічого казати. А то, бачите, так вам в тому влогі сказала, що познімаю вам поліклініки. А вийшло, що не вистачило заряду. От. Не знаю, який мені зробити манікюр, я ще не вирішила, потім вам похвастаюсь. Все, цілую, люблю ваш Целіон, все буде добре. Мрійте, мрії мають свойство збуватись. Це у нас такий буде новий з вами девіз. Все.